11 липня стартувало фінальне голосування за кращий логотип міста серед трьох фіналістів. Утім, уже першого дня стало відомо, що система інтернет-голосування недосконала та має низький рівень захищеності. Отже, голоси почали накручувати. Щоб уникнути фальсифікації, голосування припинили. IT-товариство запропонувало більш досконалу платформу голосування за допомогою Bank ID. Цю систему використовують не вперше, вона має репутацію надійною. Голосувати зможе кожен бажаючий, але треба мати банківську карту. За її допомогою відбувається ідентифікація при голосуванні. Отже, 19 липня розпочнеться рестарт голосування, всі попередні голоси анульовані. Голосування проводитиметься на офіційному сайті Агентства розвитку Дніпра. Захищеність, тобто чесність і прозорість є запорукою довіри. Тобто, якщо громада буде підозрювати, що щось тут є, якісь накрутки, так, навіть вони робляться, можливо, із благих намірень тими, хто переживає за свої бренди, відповідно, довіра суспільства до цього буде низька. Тому такі от і тактичні, і глобальні причини є у основі того рішення, яке ми прийняли після консультації з IT-співтовариством, про те, що треба зробити рестарт. На сьогодні найдосконалішою такою платформою, яка би найбільше підходить для цієї цілі, є система Bank ID. Тому ми уклали договір вже з представниками цієї системи. Вже сьогодні наші спеціалісти її підключають, і буквально там завтрашнього дня голосування має розпочатися заново. Це робиться для того, щоб не можна було кілька разів проголосувати, змінивши просто IP-адресу чи там змінивши ім'я, перезагрузивши комп'ютер, перепідключивши з іншого IP, з мобільного телефону і так далі.